створено комісію щодо проведення службової перевірки роботи дитячої та юнацької спортивної школи «Олімп». Згідно наказу було створено комісію. Головою комісії призначено заступника начальника управління РУГА Світлану Миколаївну. Разом із Світланою Миколаївною до складу комісії війшов юрист управління, а також провідний спеціаліст відділу освіти, а і безпосередньо депутат Смілянської міської ради Кридзинський Юрій Якович. В результаті перевірки було встановлено наступне, про що складена відповідна інформація, доповідає Світлана Миколаївна, як голова комісії. Вручення освіти молоді паспорту надійшов депутатський запит від Кридзинського Юрія Яковича щодо використання виділених у травні 2021 року коштів дитячо-юнацькій спортивній школі на закупівлю весел. Відповідно до цього лист був направлений управлінням освіти на дитячу юнацьку спортивну школу про надання інформації щодо використання цих коштів, на що отримана була відповідь 20 жовтня за номером 375, і до листа дитячої юнацької спортивної школи були надані такі документи. Копія договору про придбання цих весел, копія видаткової накладної, копія акта введення в експлуатацію номер 35 і номер 36 і інвентаризаційний опис необоротних активів. Копії цих документів додаються до інформації. Тобто, відповідно до зазначених документів, весла були придбані, поставлені на облік і їм присвоєні інвентаризаційні номери. 27 жовтня, коли вже розпочала роботу, створена наказом управління комісія, значить, було перевірено наявність і місце знаходження цих весел байдарочних. 25 жовтня комісія перевіряла роботу стадіону «Юність», перевіряла роботу секції спортивної школи «Олімп». І одночасно ми запитали тренерів, де ж знаходяться ці весла, тому що відповідно до документації весла мали знаходитися за адресою Мічуріна 43, тобто на стадіоні «Юність». Тренери сказали, що весел немає, вони їх не бачили. Потім, коли комісія продовжила свою роботу 27 жовтня, і ми поїхали уже безпосередньо в приміщення 16-ї школи, там, де розташована адміністрація школи. Значить, ми запитали у матеріально відповідальної особи, заступника директора з адміністративно-господарської роботи Сокуренко Світлани Олександрівни, де знаходяться ці весла. Нам було зазначено, що в документах була допущена технічна помилка, і весла знаходяться на веслувальній базі «Тясмин» за адресою вулиця Волгоградська. Комісія поїхала туди на веслувальну базу «Тясмин». Значить, в результаті нам тренер Пристайлова принесла із дому свого два весла нових, канойні весла в чохлах. І пояснила це тим, що чому вони вдома в неї зберігаються, а не в Елінгу, там на цій веслувальній базі. Тому що її чоловік буде підганяти весла під зріст дітей, тому що кожні весла призначені для певних спортсменів, і вони підганяються під зріст дітей. Тому вони поки що їх забрали додому, і вдома в майстерні він буде це робити. На питання того, де весла байдарочні знаходяться, нам із Елінга винесли два весла байдарочних без чохлів. Весла вже були поклеєні ізоляційною стрічкою і мали вигляд таких, що вже дуже давно експлуатується. Тобто, з моменту постановки їх на облік пройшло зовсім мало часу, з моменту їх придбання, але було видно, що весла – це не нові абсолютно. Тобто, ні на веслах канойних, ні на веслах байдарочних інвентарних номерів не було. Інвентаризація пройшла, документи всі зроблені, але на веслах номерів не було. На питання до заступника директора з адміністративно-господарської роботи Сокуренко, чому немає номерів, вона сказала, я поки що не встигла їх нанести ці номери і буду це робити під час основної інвентаризації, яка буде проходити протягом листопада місяця. Значить, що стосується пояснення членів інвентаризаційної комісії, чому весел, ми не побачили, по-перше, за адресою зазначеною, чому немає номерів і все. Члени інвентаризаційної комісії на нашу вимогу надали пояснюючі записки, вони також копії докладаються, в яких зазначили, що весла вони бачили, весла є в наявності, і вони стоять на обліку, про що зроблено запис в інвентаризаційній книзі. Хоча, ще раз повторюю, другу пару весел ми не побачили. Значить, що стосується
ремонтних робіт в будиночку роздягальні на стадіоні «Юність». Знову ж таки, 25 жовтня, коли ми перебували там з перевіркою на стадіоні, ми іще раз оглянули цей будиночок, зазначили про те, що косметичний ремонт там уже завершено, пофарбовано стіни, приведено в порядок стелю, трішки приведено в порядок електрощит, підлога в порядку. Єдине, що там встановлена ванна для миття ніг, але не підведено до неї ще водопостачання, тобто шланга з душем немає. Проте, коли ми надали до дитячо-юнацької спортивної школи знову лист-запит про те, як використані кошти на будиночок, нам відповідь була надана, що станом на 28.10 проводяться роботи з оформлення та підписання договорів. Щодо стану манежу стадіону «Юність», в якому проходять секції з важкої атлетики. Під час роботи комісії ми повторно оглянули цей манеж і ще раз передивилися саме ту частину, де проходять заняття з важкої атлетики. Дійсно, там і всередині манежа вже є тріщина на стіні, і ззовні є тріщина у відмостках. Проте, комісія складена, але все-таки я вважаю, що тут мають компетентні люди, які в будівництві більш розбираються, мають встановити, чи це саме від того, що там кидають ті важкі металеві предмети та тріщина утворилася, чи ні. Тобто наявність тріщини ми зафіксували. Отже, всі ці встановлені факти і порушення потребують ще подальшої перевірки і подальшого з'ясування. Тому наказом управління освіти робота комісії по перевірці роботи дитячо-юнацької спортивної школи продовжена до 24 листопада. Ми ще будемо розбиратися в цих виявлених фактах. За результатами буде складено акт з висновками і пропозиціями і видано підсумковий наказ.